Вітаю глядачів парламентського. Ми розпочинаємо брифінги народних депутатів України. Я запрошую до слова першого промовця. Це представник фракції Радикальної партії, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Прошу, пане Вікторе. Дякую. Шановні українці, я хочу представити вашій увазі дуже важливий економічний законопроект «Купуй українське, плати українцям». Сьогодні він мав розглядатися Верховною Радою, не знаю, чи дійде до цього час, але нам дуже важлива ваша підтримка цього закону. Навіщо він потрібен? Річний обсяг державних закупівель в Україні, наших з вами податків, 275 мільярдів гривень на рік. Ці кошти витрачаються на купівлю товарів та послуг. За оцінками експертів, 38% від цієї суми, або понад 100 мільярдів гривень, йдуть на закупівлі імпортної продукції або продукції з дуже великою імпортною складовою. В той же час в інших країнах частка імпортної складової в рази менша. В Японії і США це менше 5%. В Євросоюзі в середньому 7,5%. В Польщі та Китаї це лише 6%, а в нас 38%. Що це означає? Це означає, що купуючи за кордоном ті товари, які ми здатні виробляти, виробляємо самі в Україні, ми, по суті, просто даруємо іншим країнам наш економічний розвиток, робочі місця, податки. Ми даруємо нормальне економічне майбутнє, а собі залишаємо кредити Міжнародного валютного фонду, закордонні вимоги, бідність, сировинну економіку. Це категорично неприйнятно. Саме тому ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, понад 30 народних депутатів з різних фракцій та груп підтримали нашу ініціативу, внесли в парламент законопроект «Купуй українське, плати українцям». Його головна ідея – це обов'язкове врахування на тендерах для спеціалізованих предметів закупівлі не тільки ціни, а й ще не цінового фактору, а саме місцевої складової. Тобто, наскільки товар, який пропонується на державні закупівлі, має українську складову в собівартості, заробітну платню, енергію, матеріали, компоненти, кредити і так далі, і так далі. Що дасть закон? Що той товар, який має більше українського в своєму складі, він буде вигравати на тендері. Це означає, що українські виробники будуть перемагати. Місцева складова буде обраховуватися через рівень ресурсної локалізації за чіткою прозорою формулою, встановленою в законі за методикою, яку затвердить Кабінет міністрів. Це дуже важливо, бо це буде відбуватися в абсолютно прозорий, справедливий спосіб. На практиці це означатиме, що 100% український товар при одній та самій ціні буде вигравати у імпортного. І навіть якщо він буде трохи дорожче, все одно буде перемагати український виробник. Бо нам вигідно, щоб українські виробники платили заробітну платню, платили податки, щоб це розвивали нашу економіку, а не наші з вами податки, як сьогодні працюють на економіку інших країн. Багатофакторна модель, яку ми пропонуємо, діє в більшості успішних країн світу, в тому числі в Європі. Сьогодні в Україні 99% державних закупівель відбувається за лише одним показником – ціна. Такого ви не знайдете ніде в світі, ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Європі. В Великобританії, Франції, в Німеччині, в інших країнах державні закупівлі відбуваються не лише за ціною, а й за іншими факторами. Інноваційна складова, місцева складова і так далі, і так далі. В багатьох країнах менше 10% взагалі держзакупівель, в тому числі в Великобританії, відбувається за ціною. У нас все перевели на цінову рамку, в результаті виграють закордонні виробники, українські залишаються без замовлень, знищуються робочі місця, знищується виробництво, це продукує бідність в країні. Запропонований нами підхід повністю відповідає як угоді Світової організації торгівлі, так і угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Адже там містяться спеціальні виключення, під які Україна підпадає в даній ситуації, запроваджуючи таку тимчасову регуляцію. Більш того, в Сполучених Штатах Америки з 1933 року діє закон «Купуй американське», який, по суті, діє по сьогодні. Він передбачає можливість відмовити на тендери тим компаніям, які не мають 50% локалізації. Тобто не маєш виробництва в США, ти навряд чи взагалі зможеш продати на тендері свою продукцію. Більш того, там передбачається 12% цінова перевага для американського виробника малого бізнесу. Ми з Олегом Ляшком, з нашою командою, пропонуємо 25%.
25% цінової переваги для повністю української продукції. Ми вважаємо, що це обґрунтовано, це справедливо, це вкрай необхідно. В Європі ситуація аналогічна. Спробуйте продати українську продукцію в Європу на держзакупівлі. Просто не пустять на тендер, якщо не маєте завода в Європі, якщо не маєте мінімум 50% локалізації. Нам розповідають казки, що аборигени працюють тільки за ціною, купуйте нашу продукцію і так далі. Ні, ми розуміємо, що нам потрібно розвивати власну промисловість, власну економіку і бути партнером, а не заробітчанином і не сировинним донором. За оцінками експертів, ініціатива «Купуй українські, плати українцям» призведе до суттєвого підвищення і доходів українців і створення нових робочих місць. Вона дасть мінімум плюс 1% до зростання ВВП. Президент нещодавно виступав у Верховній Раді і заявив, що зростання економіки цього року очікується 1,7%. Це мізер. Тільки завдяки цьому закону «Купуй українські, плати українцям» це плюс 1% до цього зростання. Це скорочення безробіття в Україні майже на 0,5%. Це вирівнювання торгівельного балансу, бо ми на 4,5% зможемо скоротити імпорт за експертними оцінками завдяки саме цій ініціативі «Купуй українські, плати українцям». А що це означає? Це означає збереження існуючих і створення нових робочих місць, підвищення заробітних плат і пенсій українців темпами, які випереджають зростання цін. Це те, що треба сьогодні робити невідкладно. Більш того, на жаль, ми бачимо, що практика, коли закордонні компанії-виробники виграють несправедливо тендери українських, вона абсолютно широко розповсюджена. Київ купує польські трамваї ПЕСА замість львівських «Електрон» чи одеських «Татра Південь». Адміністрація морських портів України замість того, щоб купувати херсонські, миколаївські кораблі, наприклад, Smart Maritime Group, вони купують голландські. Коли держава Україна купує єврокоптери, гелікоптери в Європі, при тому, що жодного разу Запорізький моторсіч не мав замовлень від держави. Хіба це нормально? Це абсолютно ненормально. Коли розпорядники бюджетних коштів купують білоруські МАЗи замість луцьких Богданів або львівських електронів. Коли держкомпанії беруть білоруські трактори і комбайни замість того, щоб брати українські. Харківський тракторний завод, Південмаш, Херсонський машинобудівний, Кропивницький Елворті і інше. Ми маємо радикально міняти сьогодні економічну політику країни, захищати власні національні економічні інтереси, підтримувати власного виробника, бо той, хто не підтримує власного виробника, приречений на те, щоб завжди годувати закордонних кредиторів і слухатися їм поради. Якщо не приймати такі сміливі промислові закони, то вже завтра нам будуть з-за кордону розповідати, якою мовою нам розмовляти, що робити з землею, що робити з лісом і так далі. Тому давайте думати про інтереси України і закличте ваших депутатів, за яких ви голосували, і по списках партій, і по мажоритарці, щоб вони підтримали цей стратегічно важливий для економіки закон. Купуй українське, плати українцям. Дякую. Дякую. Виступ завершено.